своєю витривалістю, терпінням і своїм перебуванням тут якимись цікавими ідеями і думками. Мене звати справді Олексій Толкачов. Я неймовірно радий і щасливий, що я маю змогу виступати тут в рамках читань педагогічних і що мене вже поєднує певна духовна єдність з гуманною педагогікою і ідеями гуманної педагогіки, хоча я йшов до цих ідей теж своїм певним шляхом. І от, власне, сказали, що я футуролог-гуманіст, і я хочу побудувати свій виступ, можливо, не виступ, спілкування з вами, поговоривши про дві важливих речі. Перша річ, яким буде майбутнє. Ви знаєте, ви неодноразово чули, мабуть, що ми готуємо дітей в рамках навчальної системи до того світу, який був в минулому. Ми екстраполюємо свій досвід на дітей. Дуже часто батьки, які мріяли стати юристами, але їх батьки відправили бути інженерами. У них мрія залишилася в душі. І вони що роблять? Вони своїх дітей відправляють на юридичний факультет. Тому у нас купа юристів. Дуже часто так відбувається, що зараз період продажів. Всі менеджери з продажів. Дуже часто ми бачимо, що менеджери з продажів заробляють непогано. Навіщо щось проєктувати, навіщо бути інженером, пішов щось, купив, продав, гроші заробив, прекрасно. І от уявіть, мої однолітки, яким 35-40 років, вони зараз розуміють, що дитині бути інженером сенсу немає. Треба йому в майбутньому теж іти кудись продавати щось, шури-мури, бо так він буде забезпечувати своє життя в майбутньому і буде жити в достатку. По суті, ми екстраполюємо на майбутнє наші уявлення про теперішнє. Зараз є такий хайп, таке дуже модне слово новітнє, хайп, захоплення IT-технологіями. Ну, справді, вчителі заробляють порівняно небагато, порівняно з тим, як заробляють айтішники. Сидить собі айтішник, пише код, заробляє 5 000 доларів, живе в Києві прекрасно. І зараз дуже багато є такого напрямку, що давайте ми будемо готувати айтішників. Давайте ми почнемо, щоб діти з дитячого садочку починали цікавитись робототехнікою, програмуванням, бо вони ж виростуть, будуть айтішниками. Це ж квиток в майбутнє для дітей. І тут я згадую одну історію. Мій батько, він 37-го року народження, ми вже днями будемо йому 80 років святкувати. А в 50-ті роки, коли він поступав в університет, у нього найзаповітнішою мрією було стати фізиком-ядерником. Пам'ятаєте, 50-ті роки, який був захват від того, що все буде на атомній енергетиці, ми розщеплюємо ядро, джерела енергії. Батько мені тоді зізнавався. Каже, ти знаєш, в мої часи фізики-атомники – це були секс-символи. От хлопці-атомники, від них всі дівчата з глузду з'їжджали. Але батько пішов у фізику твердого тіла. А я зараз так сижу і думаю, ага, і де зараз атомники? Нам обіцяли, що автомобілі, холодильники, наручні годинники – все буде на атомній енергетиці. І де все це? Нема. Але ми приготували і виховали величезну кількість фізиків, які потім 90-ті роки торгували на ринку. І мій батько, доктор фізматного професора, він був змушений бути ріелтором, посередником на ринку нерухомості, тому що фізика виявилася нікому не потрібна в Україні. Я очікую, що те ж саме може відбутися за IT-технологіями. Є певне захоплення зараз, але чи буде воно в майбутньому? А ми сьогодні дітей готуємо до постіндустріальної епохи. Треба бути програмістами, треба програмувати роботів. Ми їм малюємо картинку майбутнього, хоча ми абсолютно не впевнені в тому, що майбутнє буде саме таким, яким ми його уявляємо. Я спочатку думав, що це в мене якась дурня в голові, що айтішники, ну, пройде мода на айтішників. Буде щось потім, щось абсолютно нове, щось незвідане. Яке? Я не знаю поки що. Може, ми зараз з вами спільно представимо, яким буде майбутнє. Зовсім нещодавно я бачу фантастичну новину. Індія, одна з лідерів IT-розробників країн, почала скорочувати IT-штуків. За 2017 рік роботу втратили близько 150 тисяч IT-штуків. Для Індії, там, де їх майже 1,5-2 мільйони, це незначний відсоток. Ну, айтішників саме. Там десь 1,5-2 мільйони. Ні, мільйони айтішників. Це не населення.
1,5-2 мільйони айтішників, тому 150 тисяч втратили, це відсоток незначний. В Україні всього 150 тисяч айтішників. Тобто, уявіть, всі IT-спеціалісти України так втратили роботу. Чому? Як ви думаєте? Перевантажений ринок. Ні. Роботи почали програмувати. Екзекти. Штучний інтелект на сьогодні може писати код краще, ніж його пишуть люди. А IT-шники більше не потрібні. Вчора я був, на жаль, в Житомирі, я не зміг приєднатися до вас в рамках першого дня. І ми в Житомирі обговорювали одну дуже цікаву тему. В Китаї, ви знаєте, як вони прекрасно вміють виробляти що завгодно. Ми тільки придумали якусь ідею, вони її вже скопіювали, запустили на конвейер. Вони фантастичні інженери, виконавці, робітники. Але вони зіткнулися в Китаї з тим, що немає кому придумувати ідеї. Китайці копіюють ідеї з Європи, з Росії, витягують все це звідсіля. А там нема кому придумувати ідеї. Код вже може писатися штучним інтелектом. А хто придумує ту ідею, для якої потрібно написати код? Дефіцит людей, дефіцит креативників, творців смислів. В Китаї вирішили в школах запровадити курс футурології, щоб діти мріяли. Тут я зробив такий невеличкий відступ. Ми в 2011 році з дружиною, нашим благодійним фондом «Омріяна країна» вирішили спонукати українців до мріяння, до конструювання майбутнього. І ми проголосили конкурс письмових робіт «Україна моєї мрії». Напишіть нам, про що ж ви мрієте. Ми отримали майже 5000 робіт. Наймолодші учасники були 14 років, найстарші – 86. Ну, ми ж почали читати шкільні роботи. Школярі пишуть. 14-15 років вони нам такі казочки писали. І підводні міста, і космічні кораблі, і люди з тваринами спілкуються, інопланетяни до нас приїжджають. Фантастика. Старші класи, відкриваємо роботу. Україна, прикрапка. Скільки в цьому слові для мене, прикрапка. Видатні твої сини Україну, крилили кровушку і все те інше. Тарас Шевченко, Павло Васильович, Грабовський, весь Україн. Де ж мрія? Останній абзац. Я мрію про суверенну, демократичну, соціальну Україну, яка займе гідне місце серед сім'ї європейських народів. Все. Мріяння, креативності. Немає. А це ж якраз те, що необхідно в майбутньому. І я от хотів першу частину того, про що хочу з вами поговорити, якраз присвятити майбутньому. Я вам вже сказав, що ми екстраполюємо свої уявлення про наше сьогодення, про минуле на майбутнє. І ми думаємо, що так само буде в майбутньому. Що треба бути добрим менеджером, добрим айтішником, інженером, ну, можливо, там зараз психологами стануть. І ми почнемо віддавати дітей і ставати психологами. Але насправді ми з вами не уявляємо, яким може бути майбутнє. Ми не знаємо. Зараз процеси відбуваються надто швидко. І за прогнозами фізиків, десь в 2030-2050 році людство може досягти точки сингулярності. Моменту, коли кількість фазових переходів, кількість новацій на одиницю часу буде сягати безмежності. А час буде стискатися практично до нуля. Ми не встигли опанувати якусь нову технологію, як вона вже застаріла. Мій батько ще досі не навчився користуватися компакт-дисками. А вони вже більше нікому не потрібні. Ми зараз з ноутбуків повикидали всі CD-роми. Вони більше не потрібні, ці компакт-диски. Моя мама так і не навчилася досі користуватися планшетом. Вона дуже страждає через це. Я кажу, а ні, вона телефоном, вона тільки телефон освоювала. Я кажу, мама, телефон – це планшет. Як? А що таке Фейсбук? А що таке Інстаграм? Мені одна 80-річна бабуля нещодавно задала питання. А що таке біткоін? От і спробуй уяснити, що таке біткоін. Світ змінюється неймовірно стрімко. І цілком вірогідно, що через 10-20 років ми з вами опинимося в середовищі, в просторі, який буде нам зовсім невідомий. Вже сьогодні, я думаю, ви самі відчуваєте, як ті знання, які ви колись отримували в школах, ті навички, які ви колись отримували, вони вам стали неактуальними в житті. Вчитися треба зовсім іншим речам. Я навіть себе інколи відчуваю, що я морально застарів для сучасного світу. Я нещодавно прочитав новину про те, що 6-річна дитина в Сполучених Штатах
заробили 13 мільйонів доларів на своєму YouTube-каналі. Що він зробив? Я не розумію. Я не розумію, як на YouTube-каналі в 6 років можна заробити, стати мільйонером. Дитина стала. Але я. Тут розумієте, ще таке цікаве питання? В сучасному світі вже порушується та закономірність, що дорослі вчать дітей. Я думаю, ви вже помічали достатньо часто, що діти вчать нас. Як користуватися інстаграмом, технологіями, як друкувати на 3D-принтері. Вони схоплюють всі ці знання швидше. І ця закономірність, що дорослі навчають дітей, вона сьогодні порушується. Діти швидше схоплюють зміни, а змін ставатиме все більше. І отут виникало у мене питання. Це, правда, друге вже питання, яке я хотів би обговорити. Чи здатні ми взагалі підготувати дітей до майбутнього? От як ви думаєте? В чому-то да, в чому-то ні. О, ви повинні з ними жити. Прекрасно. Ви вже практично даєте відповідь на те, до чого мені хочеться дуже підвести. Справа в тому, що з одного боку я не знаю, яким буде майбутнє. Цілком ймовірно, що ми задумуємося в віртуальну реальність, цілком ймовірно, що зникнуть держави, і все це перетвориться в такі блокчейн-мережі самоорганізованих спільнот. Цілком ймовірно, що значна кількість людей просто випаде з процесу змін, і вони повернуться або в село, або в комп'ютерні ігри, або в віртуальну реальність. Вони скажуть, ні, я не хочу нічого про це знати. Залиште мене в спокої, я тут собі армії повіліваю, в танчики граю, мені окей, мені добре. Ми не знаємо, яким буде майбутнє. Але чому, коли мене представляли, сказали футуролог-гуманіст? А футурологія є дуже потужне технократичне спрямування. Що майбутнє – це виключно технологія. Це космічні кораблі, які запускає Ілон Маск на Марс. Це віртуальна реальність, це зчитування думок машинами, це безпілотні автомобілі, це штучний інтелект. Ось це майбутнє. Як не може бути, я не знаю. З іншого боку, я зіткнувся з тим, що в майбутньому мало хто займається взагалі конструюванням людини майбутнього. Ну окей, уявіть собі, що у всіх нас в подвір'ї стоїть марсольот. І ми можемо полетіти куди завгодно. І дайте, будь ласка, мені відповідь. Яка людина полетить на Марс? Сучасна ж людина, правильно? Заздрісна, невдоволена, дуже часто розлоблена. Людина, яка не зовсім гармонійно вміє комунікувати з ближніми. Ви спостерігали ці феномени? У нас є ці телефони. Я нарешті за 4 роки змінив собі телефон, і я жахом зрозумів, що в ньому 8-ядерний процесор. Його обчислювальна потужність значно більша, ніж потужність всіх комп'ютерів НАСА, коли вони відправляли місію на місяць. Але тоді комп'ютерні можливості і потужності використовувалися для досягнення якоїсь мети, а зараз такі телефони люди в метро і в транспорті граються в ігри. Людям запропонували фантастично крутий рівень технологічних можливостей, але велика кількість людей виявилась просто не готовими для того, щоб ці можливості використовувати. Я не розумію інколи геймерські комп'ютери. Для себе я так думав, навіщо? Це що, витратити там 1,5-2 тисячі доларів, щоб купити дуже крутий наворочений комп'ютер, щоб там стрілянку бігати грати, в танчики ганяти? Для мене це було дивно. Дико навіть, так сказав. А люди окей. Вони працюють, зроблять гроші, купують дорогий комп'ютер, і всі ці високотехнологічні можливості витрачають на те, щоб розважити себе, втекти від буденної реальності, втекти від сімейних проблем. Навіщо? Вони невдоволені собою в повсякденному житті, зате в комп'ютерній грі вони дуже круті, у них прокачений танк, у них там армії, держави, вони круті. Але ж це втечі в реальності. Михайло Казіннік сказав прекрасну річ. Він сказав, що головний конфлікт майбутнього – це конфлікт між безмежними можливостями технологічного світу і дуже обмеженим рівнем світогляду і психологічному рівні людей. Люди не готові до технологічного майбутнього. Я вам ще нагадаю Іван Єфремов, такий радянський фантаст, пам'ятаєте? В одному з інтерв'ю для журналу «Техніка молоді» його запитували, які ви, Іван Антонович, уявляєте майбутнє? Які науково-технічні досягнення, відкриття, космічні прориви от ви бачите в майбутньому? А Іван Антонович відповідав, знаєте що?
Майбутнє не за технологічними проривами, не за науковими відкриттями. Майбутнє належатиме якісно новим людям, психічно зрілим, світоглядно розвиненим. Бо лише такі люди зможуть дати лад новим технологіям, вони зможуть дати відповідь на виклики майбутнього, і вони зможуть вже не підкорювати космос, а пізнавати його. Зміниться сама парадигма. І от коли я намагався зазирнути в майбутнє, я зрозумів, що на Заході зараз є величезний ухил в технологічне спрямування, величезний акцент на розвитку технологій. І дуже часто в цьому прогресі технологічному втрачається сама сутність, саме зміст. Навіщо? А дуже мало хто, говорячи про майбутнє, говорить про якісно нову людину, про те, якою вона має бути. І от тут я хотів би підвести до другого питання. З одного боку, ми не знаємо, яким буде майбутнє. З іншого боку, є тенденція, що справді технології будуть домінувати, і є величезний провал по якості людей, їхньому психічному світоглядному рівні. Що ми можемо з вами зробити в цьому, в цій картинці? Ми можемо почати працювати над створенням якісно нових людей, правда ж? Я чесно кажу, що я книжечку, можна покажу, я написав, вона така маніпусінка, «Омріяна Україна». І потім, коли почав знайомитися з ідеями гуманної педагогіки, я був буквально вражений тим, наскільки сходяться наші думки. Я розумів, що Україна на сьогодні технологічно є безкінечно відставлена. Ми навряд чи зможемо робити такі класні планшети, безпілотні автомобілі, запускати космічні кораблі. Ну, навряд чи. Але ми можемо займатися підготовкою якісно нової людини. Нехай технологіями займається Захід. Ми займаємося людьми. Дуже вам дякую. До речі, теж в контексті людей. Мені дуже часто казали, що ти тут забув в Україні? Ну поїдь в Європу, поїдь в Сполучені Штати, там же ж круто, там класно, дороги рівні. Я з 2006 по 2011 рік, ну, по суті, жив і працював в Брюсселі. Да, там супер, але там нудно. Тому що я якось мить зрозумів, що для того, щоб там жити, спілкуватися з навколишніми людьми, мені не потрібно розвиватися психічно і світоглядно. Я дивлюся, все досконало навкруги. Мені всі посміхаються, я посміхаюся відповіді. Окей, все супер. Для того, щоб у нас в Україні жити, відчувати себе щасливими, гармонійними особистостями, правда? Треба проводити над собою величезну роботу, повсякденно, повсякчасно. Вийшов на мене, бурулька впала. Так хорошо життя. Бурулька впала. Опалення не вімкнули. Ну нічого, зато у нас клімат класний, у нас є різнобарв'я, і літо, і зима, і ось. Ну де ще таке є? Клас, ну нічого, що опалення не включили. От і треба постійно працювати над собою, щоб тримати високий рівень світогляду і високий психічний рівень. Бо у мене, я часто наводжу таку аналогію, коли люди хочуть втекти з України, кажу, знаєте, у нас в Україні як тренажер. Ви хочете поїхати в Європу, там тепличні умови. Та ви не станете сильною загартованою рослинкою. Ви будете в тепличних умовах. А тут ви як в тренажерному залі. Вам постійно треба над собою працювати і постійно удосконалюватися. І тут я вертаюся до питання підготовки якісно нових людей. Чи вони повинні володіти всіми знаннями світу? Ні. А чи ми можемо їх заздалегідь підготувати до того майбутнього, яке їх чекає? Теж, скажіть, що ми можемо з ними зробити? Навчити їх бути в теперішньому моменті щасливими, вивчати все, що для тебе прикольно, ходити і тисячі запитань за день. І коли це починається, цей пазл не закінчиться ніколи. Людина почне вчитися, спровокувати процес. Спровокувати, дати навчитися, бути щасливою, бути тут і зараз. Ви знаєте, я... Коли вже познайомився з ідеями гуманної педагогіки, поїхав перед Новим роком до батьків в Харків, дістав відеокасету зі свого шкільного випускного. А у мене була одна з кращих шкіл – гімназія. Вона там старовина 1834 року побудови. Ну, шикарна школа. І я подивився на випускний наш вечір. Дорослі хлопці, дорослі дівчата. Але чомусь ми сутулені, чомусь ми напружені.
І я раптом помітив, що ми не навчені спілкуватися один з одним. Кожен несе корону, якусь его, кожен самостверджується, а взаємодіяти гармонійно один з одним нас не навчили. Мені, повірте, стало настільки боляче на це дивитись. Я в якийсь мить зрозумів, що найбільше, що ми можемо зробити з дітьми, з новим поколінням, це допомогти їм чи стати, чи, можливо, навіть залишитись психічно зрілими і світоглядно розвиненими. Ми не знаємо, з чим вони зіткнуться. Але коли вони зіткнуться з новою реальністю, з новими викликами, вони повинні знайти в собі сили адекватно відреагувати на ці виклики, адекватно взаємодіяти один з одним, пам'ятати, хто він є, навіщо він народився, про що він насправді мріє, в чому сенс його життя. Це такі фундаментальні речі, якими практично не займаються в школах, не займаються і батьки, в суспільстві не займаються. У мене дружина нещодавно видала формулу для того, щоб знищити, підкажи, для того, щоб знищити цивілізацію, для того, щоб знищити цивілізацію, необхідно виростити покоління травмованих дітей, психологічно травмованих дітей. Ця травма визначить їхній психологічний стан на все майбутнє життя. І потім вже ці травмовані діти, коли стануть дорослими, почнуть травмувати дітей інших, почнуть травмувати навколишніх, почнуть хворіти, почнуть створювати викривлені суспільні стосунки. І все, цивілізація посипеться. По суті, це те, що ми маємо на сьогодні. Запросили мене якось на одну стратегічну сесію. От Ігор Єрмєтов теж там був. Я не скажу, де це було. Там зібрали директорів і завучив шкіл. Я вам зізнаюся відверто. Атмосфера і обличчя були зовсім не ті, що тут зараз. От тут гумана педагогіка, там було щось жахливе. Там намагалися провести модерацію і фасилітацію, щоб з'ясувати стратегію розвитку освіти. Я подивився на обличчя директорів, завучів, я навіть сфотографував. Я був в шоці, я був глибоко пригнічений. Я прийшов потім до дружини, кажу, слухай, наливай коньяка. Це треба пережити. Я кажу, цих людей не можна було б пускати навіть у в'язницю наглядачам. Директори і завучі себе вели гірше, ніж непокірні п'ятикласники. От уявіть собі, фасилітатор розпинається. Так скажіть, оцей папірець, ми цю колонку чи цю колонку? А тут, та ж разниця вже, 5 годин скоро домой пора. І далі поговорю щось з собою. І це ж дорослі люди. Я розумію, десь глибоко пишуть, так вони були травмовані. Їм ніхто не допоміг стати психічно зрілими, світоглядно розвиненими. І тепер вони вже травмують інших дітей. І це замкнене коло, яке треба десь розімкнути. І розмикається воно не запровадженням айпадів в школах чи інтерактивних дошок, а зовсім не іншим рівнем. Коли я писав цю книжку «Мріяна Україна», я зрозумів, що для створення майбутнього найперше потрібна любов. Для мене це було абсолютно елементарно, зрозуміло. Потім, коли ми вже з Ігорем Єрмєтовим спілкувалися, він мені розповів дитячий шлях Шалбеманашвілі, я якраз побачив, як любов повністю все змінила в житті Аманашвілі, по суті, призвела до виникнення гуманної педагогіки. Вальдорфська школа, школа Монтесорі, всі ці моделі, вони добрі, але їм вже практично по 100 років. Вони створилися в інших історичних умовах. Чи вони повністю зараз підходять? Це відкрите питання. Але в якусь мить, коли я почав з міністерством сперечатися, що потрібно школі? Потрібно змінити дітей, потрібно 12 років. Кажу, почекайте, а може ви візьміть просто любов до дитини, покладіть її в основу, і виходячи з любові до цієї людини, подумайте, а що їй потрібно? Чи потрібні їй фрагментарні знання? Чи потрібна їй дисципліна? Чи потрібно їй так довго триматися в школі? Це все відкриті питання, на які, якщо ми покладемо любов в основу, може бути відповіді найнеочікуваніші. Міністерство мені каже, потрібна 12-річна школа. Кажу, навіщо? Тому що діти виходять психічно незрілими. Фантастика. А ви їх потримаєте 20 років в школі, вони взагалі дебілими вийдуть.
Раніше на селі дитинка в п'ятирічному віці, вона вже пасла гусочок, кізочок. І дитина розуміла, що від її поведінки залежить, чи загубиться гуска, чи не загубиться. Дитина ставала відповідальною, і вона розуміла, що від її дій щось залежить. В школі не залежить. В школі дитина змушена робити те, за що їй поставлять гарну оцінку. І потім ще десь років 27-30 я почав у себе в психіці, в світогляді, діставати і викорчовувати страх оцінки. Тому що я був відмінником. Я, чорт забирай, на жаль, закінчив школу із золотою медаллю. Я зрозумів, що у мене закладена програма, що якщо я щось зроблю, я повинен отримати добру оцінку. А якщо я ризикую отримати погану оцінку, то ну нафіг не хочу нічого робити. Я краще так посиджу. Дивлюсь на трішників, на трішників, то чорт забирай, та вони ж успішніші. Їм плювати на зовнішню оцінку. Вони такі, як я, ну да, мене вивчу, ну трійку поставити, не плювати. Роблю те, що хочу, от мене приробив, я це роблю, все. І виходить, хто психічно зріліший? Думаю, о Боже, ще, треба звільнятися від цього страху. І потім ще інші, купа травм, купа якихось абсолютно втрачених років в школі. Я вам чесно зізнаюся, я зі школи втік в 9 класі. Втік я дуже хитро. Я почав писати науково-дослідну роботу на Малу академію наук. Я зрозумів, що все, що відбувається в школі, воно мені абсолютно не цікаво. Програму я знав практично екстерном. І я почав писати науково-дослідну роботу. Я в 10 класі розробив проєкт закону, запропонував в Києві ліквідувати держшколу релігії. Ну, коротше, купу всього запропонував. Мене перло. Тепер то я вже розумію, що цей період статевого дозрівання, сплеск пасіональної творчої енергії, коли хочеться дуже багато всього робити, потік творчий, фонтан творчої енергії, творчих ідей. І тут я раптом бачу, от уявіть, вся наша Україна. Ми жаліємося на те, що у нас дуже багато пенсіонерів і мало робітників. Що на сьогодні скоро вже так станеться, що один працюючий буде годувати двох пенсіонерів. Перепрошую. Деякі пенсіонері гинуть зараз на фронті. Інші пенсіонери хотіли зробити бізнес, у них тут не вдалося, вони звідсіля їдуть. Пасіонарна енергія в суспільстві, дефіцит, її не вистачатиме. Де її взяти? Нема не. Я так подумав, стоп, діти, це ж головні пасіонарі. Їм треба дати можливості для реалізації їхньої пасіонарної енергії. Нехай вони вже з 14 років заробляють мільйони, пропонують стартапи, реалізують ідеї. Знову, пригадайте Івана Єфремова. У нього змальована була в творах «Туманність Андромеди» і «Час бика» система освіти. Так. Це може робити раніше, ніж 14 років. Правда, абсолютно раніше. Знаєте, я тут ще одним феноменом зіткнувся. Це вже, я від передачі на радіо «Голос столиці», «Земля 3.0». У нас був один акушер-гінеколог, і він сказав, що феноменально, але статеве дозрівання дітей стало більш раннім. Якщо у дівчат воно починалося в 13 років, зараз воно починається в 10 років. Це ніяк не пов'язано з соціальними стандартами, з пропагандою, культурою. Це анатомічні зміни, які відбуваються, і акушери-гінекологи не розуміють, чому так. Діти, правда, вони стають дорослими значно раніше. А пасіонарну енергію, по суті, перетравлюють, пригнічують, змушують дітей сидіти на місцях і виконувати те, що їм не потрібно, їм не цікаво, нудно це. І потім виходить дитина так, що інакше травмована, бо весь свій потенціал вона не реалізувала, придушила, і все, вона овоч. Їй вже нічого не цікавить. Ну скажете, так буде так, скажете так. У мене співробітник, я просто в шоці. Кажу, ну так що, робимо? Та нам фіолетово, скажеш копати, будемо копати. Ні копати, не будемо копати. Почекайте, а ви чого хочете? Невідомо. І в цьому контексті я почав доходити висновку, що ми принципово не можемо прогнозувати майбутнє. Ми можемо тільки робити акцент, що наша місія, наша роль має полягати в тому, щоб підготувати дитину до майбутнього. Не наданням знань, а підготовкою психічною і світоглядною. В цьому контексті найліпше підготувати дитину, якщо їй створити умови для самореалізації, самопізнання, самовияву,
А це дитина може зробити тільки в умовах, коли вона відчуває, що її люблять. Школа не повинна більше в майбутньому бути дисциплінарною установою. Це має бути простір любові, який зрощує дітей. Ми знову-таки з дружиною дуже тривалий час думали, і ми дійшли висновку, що протилежність любові – це зовсім не ненависть. От скажіть мені, що на інших шайбах терезів? А ще варіанти? Страх. А ще? У тебе сутьорі. Ми в якусь мить зрозуміли, що протилежність любові є страх. Я поясню чому. Коли ви любите, ви розкриваєтесь назовні світові. Ви відчуваєте єднання з кожним, з усіма, з квіточками, з сонечком, з деревом, з усім. Ви відчуваєте себе одним єдиним з усім навколишнім світом в любові. А коли ви відчуваєте страх? Ви закриваєтесь, правда? Ви відмежовуєтесь, ви паралізовані, ви скукожуєтесь і ви дивитесь тільки на себе в такому стані. Людина, яка боїться. Якось ми хрестили одного хлопчика в церкві. Ну, похрестили, і потім батюшка починає казати настанову хрещеним батькам, що ви маєте виховати оце дитя, думаю, в любові, в страхі Божому. Думаю, Боже, як же ж можна любити того, кого боїшся? І отут подивіться, наша теперішня школа, чого в ній більше? Мені тільки вчора в Житомирі розповіли дуже теж цікаву ситуацію. Переповідаю. Один дядько, такий дуже активний, він робить наметове літнє містечко для дітей. Вони вже 9 років підряд збирають дітей, діти до них приїжджають, вони з ними займаються, створюють простір любові. Аж тут раптом від однієї політичної партії почали їздити ходаки, які проводять лекції про пожежні безпеці, щоб в дитячих таборах не було пожежі. Ну і приїжджає така тьотечка з плакатиком, всіх діток построїла в лінієчку і з указочкою починає розказувати. Розказує, 20-30 хвилин діти все це слухають, їм стає нудно. Жіночка підіймає голос, дітям ще нудніше стає, діти вже починають йорзати, вона вже зривається на крик, вона починає на них кричати, чому вони такі неслухняні, вони мають слухати. Тут один. 9-річний шкет такий маленький. Видає, тьотенька, а чого ви на нас кричите? Коли на нас кричать, ми йдемо. Він розвертається і йде. Він більше не боїться. Я раптом зрозумів, що більша частина, принаймні, того виховання шкільного, яке було у мене, це виховання на страху. Я боявся бути неуспішним. Я боявся отримати погану оцінку. Я боявся, що на мене вчитель зірветься. Дуже багато таких є моментів. А цей хлопчик не пугане покоління. Посуда. Я налякане покоління. І тут я раптом бачу, що хлопчик цей, це не налякане покоління, 9-річний. Він знає, хто він. І він хоче, щоб з ним ставилися. Ну, врешті. Тьотенька, чого ти кричиш? Ідіть отсюди. І все. Ми, коли брали участь в веб-кемпі, знаєте, мабуть, такі заходи, там була дуже жвава дискусія, тому що значна частина вчителів вже розуміла, що дітей потрібно зацікавити. Треба їхній інтерес до навколишнього світу підтримати і разом з ними розвиватися, зростати і пізнавати світ. Тому що дитячий інтерес до життя – це просто крута річ. О, ще одна річ, згадав, розповім зараз. Але виявилися вчителі, які казали, ні, якщо їх не змушувати, вони ж нічого робити не будуть. І переконати в протилежному цих вчителів було дуже складно. Тут я зіткнувся з тим, що, коли писали цю книжку, я зіткнувся з тим, що я закликаю, давайте будемо ж любити ближнього, давайте будемо все будувати на любові. Але є один дуже прикрий психологічний феномен. Він полягає в тому, що ми можемо дати ближньому лише те, що ми маємо самі. Правда? Я як би не хотів, я не зможу вас пригостити цукерку, якщо у мене є кишені. Нема цукерки. Не зможу. Скажіть мені, будь ласка, як батьки,
які все своє життя покладають на те, щоб працювати на багатьох роботах, щоб купити новий комп'ютер дитині, щоб здоров'я вони свої вклали, стосунки з чоловіком там чи з дружиною зруйнували. І все це я ж для тебя. А ти? На вітрички їдеш. Чи може бути у таких батьків дитина щасливою? Я вийшов до того, що щасливою дитину можуть зробити тільки щасливі батьки. І любити ближнього ми можемо лише тоді, коли ми навчилися любити самі себе. Коли у нас всередині є велике сонце. Коли ми зігріті всередині цим світлом. Нам його настільки багато. Ми настільки щасливі, що ми починаємо цим світлом ділитися з усіма. У нас немає внутрішніх проблем, внутрішніх комплексів, сил. Ми вільні, ми щасливі. І от тоді ми можемо запалити кого завгодно навкруги. І от вертаючись до тієї фасилітації, де сиділи директори і завучі, я дивився на їхнє обличчя, мені дружина сказала, Боже, ні, це ж десятиліття пройшли для того, щоб сформувати такий вигляд. Я розумію, що ці люди, вони глибоко нещасливі. Вони глибоко нещасні, вони, на жаль, не зможуть жодній єдині нічого дати корисного. Вони не зможуть зробити її щасливою, гармонійною особистістю, навчити чомусь, виховати інтерес до майбутнього. Вони не зможуть, тому що всього цього у них немає у самих. І наша система освіти побудована без любові, це система травматизації дітей та їхніх душ. І починати треба з вчителів. Тому я безмежно радий і щасливий, що відбуваються такі педагогічні читання. Але моє глибоке переконання, так, ми маємо починати з виховання дітей. Ми маємо створювати простір любові, але найперш за все ми маємо самі стати тією любові. Ми маємо стати щасливими. Мені дуже часто вчителі кажуть, як ми можемо бути щасливими, якщо заробітна платня така близька? Почекайте, слухайте, да, от у вас теж обов'язок. Кажу, почекайте. Дорогі мої, ви розумієте, у вас одне єдине життя. І ви його витрачаєте на ту роботу, яка вам не приносить задоволення. Так, рецензуєте цією зарплатньою. Ви не отримуєте задоволення, ви не отримуєте енергетичні віддачі, кайфу від вашої роботи. Ви ж знищуєте себе, ви самі себе не любите. А якось ми ще благодійним фондом підтримували конкурс «Вчитель року». Я про нього вперше дізнався, до нас звернулися із Новоград-Волинська, попросили підтримки для нагородження фіналістів. І там 10 вчителів з усієї України приїхало, я на них дивився, і мене просто розпирало від захоплення. Нам з дружиною хотілося просто на коліна впасти перед цими педагогами, учителями. Тому що вони були сяючою любов'ю. Я не знаю, як вони це могли, але учитель географії був такою особистістю, що до нього, плювати на ту географію, до нього хотілося доторкнутися, просто побути з ним поруч. І це було захоплююче. Я розумів, що ці вчителі, вони не отримують більше зарплатню. Більша їхня частина цих 10 вчителів, вони приїхали із сел, там, де немає інфраструктури. Але люди люблять себе. І саме тому вони займаються тією роботою, яку вони люблять. І в цій роботі вони люблять дітей. І у них фантастичні результати. Я коли почав говорити про любов, на мене так накинулися, що вони всі, та що ти верзеш? Та ти подивися на нашу Україну. Нам потрібна інноваційна конституція, нам потрібні реформи, нам потрібна інфраструктура. Каже, ні, стоп. Коли ви готуєте їжу з любов'ю? Вона смачна. Правда? Вона смачніша. Я зрозумів якусь мить, що якщо ми до землі з любов'ю, то краще врожай. Якщо до корівки з любов'ю, вона краще і більше молочка дає. Коли я в Брюсселі займався діяльністю, там була вулиця ресторанів, таких, як ж знаєте, шаурми трохи, які там піта називається в тісті. Там ресторанів 20 було. Всі порожні, один забитий. Як ви думаєте, чому? Там люблять. Я туди приходив, вони, oh, my friend from Ukraine. Я туди приходив за порцією любові. Я намагався донести, що коли ви почнете робити свою справу з любов'ю, ви почнете отримувати значно кращий результат. Але для того, щоб почати робити з любов'ю, треба учителям, особливо учителям, почати любити себе і стати щасливішим. У нас немає
У нас немає можливості змінити умови, в яких ми живемо. Країна є така, яка вона є. Зарплатня вчителям зараз підвищилася, але дуже багато проблем в школах. І парти, і ремонти, і 12-річного освіту за уроки. У нас немає можливості глобально щось змінити. Але ми можемо на кожен на своєму місці почати служити людям майбутнього з любов'ю. І тоді я більш ніж переконаний, що у вас кожна дитина буде готова до майбутнього, незалежно від того, яким це майбутнє стане. Чи воно буде катастрофічним, ці діти знатимуть, як діяти, вони будуть служінні, вони ще будуть для інших навкруги учителями. Чи воно буде щасливим і прекрасним, і тоді ці діти будуть сонечками, можливо, вони будуть креативниками, творцями, будівельниками, ким завгодно, ми не знаємо. Є такі прогнози, що до 2030 року зникне половина професій. Дуже різні підрахунки. Я над ними сміюсь, начебто хтось знає повний вичерпний перелік професій. От там у нас 10 тисяч професій, а зникне 4786 професій. Цього ніхто не знає. Але купа професій зникне. І дітям доведеться протягом свого життя по 10-15-20 разів за життя змінювати професію, бути гнучким, бути динамічним. Коли це можна? Тільки тоді, коли дитина має внутрішній стрижень. Вона психічно зріла, вона світоглядно розвинена, вона не боїться людей навкруги, вона не боїться обставин, вона не боїться особи. А якщо на неї хтось почне кричати, вона просто піде. Тому що вона себе любить, вона не хоче терпіти, коли хтось на неї кричить. Я більш ніж переконую, що за такими людьми майбутнє. Якщо всі разом в рамках гуманної педагогіки, яка мені неймовірно резонує, тому що в ній основний ключ до майбутнього. Той самий ключ, про який я постійно кажу – любов. Я кажу взагалі про любов там, до суспільства, будівництва країни з любов'ю. Гуманна педагогіка говорить про любов до дитини. Тільки таким чином ми можемо потрапити в майбутнє. Справді, почавши з дітей, почавши готувати психічно зрілих, світоглядно розвинених особистостей. І тоді в Україні буде не просто прекрасне майбутнє, я вам більше скажу. Я вірю, що саме Україна може стати одним з лідерів майбутнього світу. Я вам вже казав, всі будуть захоплені технологіями, а ми запропонуємо світові щось зовсім інше. Я мрію про ті моменти, коли в 14 років вже почнуть діти або в університети поступати, або як було в Івана Єфремова. У нього після завершення школи під проводом учителів-наставників діти виконували подвиги Геркулеса. Дітям потрібно було самосвердитись, зрозуміти, чого вони варті, що вони можуть, на що вони здібні, реалізувати свою пасіонарну енергію. Ось я про це дуже мрію. Я вірю, що майбутнє твориться не технологіями, а твориться нашими з вами серцями. Закликаю вас розкривати ваші серця, робити все з любов'ю, сіяти цю любов і запалювати своїм прикладом всіх інших навкруги. Я вам дуже дякую. Дійсно, питання завершили. Послухайте, пане Олександре, якщо наша система людства, вона єдина, так? Ця система завжди повинна мати ідеальну мету, атрактор. Як ви вважаєте, що є цим атрактором для тої системи, яка зараз існує? Що є ідеальною метою? Що є на вашу думку? Для існуючої системи? Так, для існуючої системи. Для існуючої системи прибуток. Ні-ні-ні, не зрозуміло. Ідеальна мета – це те, тоді так запитання. Як ви вважаєте, є взагалі хтось чи щось таке велике, що проєктує саме систему людства? Є той перша основа нашої системи? І тоді, який є трактор. Зрозуміло, так? Зрозуміло. Чи є задум вищого розуму? Якщо ні, так ви... Дивіться, я більш ніж переконаний, що вищий задум є. Я в своїй книжці вже в 15-му році, я її написав в 12-му році, потім трапилася революція, і в 15-му році я тільки додав передмову. Я більш ніж переконаний, що все, що з нами відбувається, воно або закономірне, або доцільне. Я більш ніж переконаний, що наше людство зараз ведеться шляхом духовного дозрівання до якоїсь надспільноти, де люди розкриють в собі потенціал Бога.
Тобто є це атрактор, так? Так, цей атрактор стати подібними до Бога, богорівними. Особисто для себе я зрозумів, що ця богоподібність, характеристика надлюдини, богоподібності, або у Стругацьких, якщо пригадаєте, у них «Полдень 23-й» здесь називається серія оповідань, Стругацькі прогнозували появу людена, нової людини, яка буде зовсім на іншому рівні розвитку своїх особистих здібностей. Особисто я зрозумів, що ця богоподібність полягає в тому, щоб людина стала творцем, а не споживачем, і щоб людина стала любов'ю. Знаєте, Бог творець, Бог є любов. Що нам заважає стати тим же самим? І почати творити якісно новий простір на круги з любов'ю, стати творцями і стати проявлювачами любові. От тоді я вірю, що коли люди почнуть психічно і світоглядно змінюватись, на планеті виникне людство. Тому що на сьогодні я багато футурологів говорять Володимир Африканович Нікітін, український крутий футуролог, він каже, людства сьогодні немає. Є населення планети, яке роз'єднане, незріле, яке знищує свою домівку. Я ж вірю, що ми вийдемо через духовний, психічний, світоглядний розвиток до якісно нової людини, потім до якісно нової спільноти на планеті, а потім, ймовірно, тільки тоді ми вийдемо за межі планети Земля. У мене виникало відчуття, що наша планета – це дитячий садочок, звідки нас не випустять, допоки ми не порозумнішуємо. Про це писав Рей Бредбері. На Марс полетіти? Навіщо? Щоб там добувати корисні копалини? Щоб стати споживачем на новому метарівні? Навіщо ми, Всесвіт, паразити, споживачі? Ми такі Всесвіту не потрібні. Коли ми станемо творцями і почнемо працювати з любов'ю, от тоді у нас виникне зовсім нове людство. Це моя мрія, і я бачу, що така мрія є у багатьох людей. Можливо, це якраз і може бути мета-сіллю для майбутнього. Сподіваюся, я відповів. Як ви бачите, якщо суспільство рухається не зовсім в цьому напрямку, є елементи самоорганізації. Які ви спостерігаєте в суспільстві елементи самоорганізації, які спромовують систему саме на оцей атрактор? Що ви можете назвати? Один-два випадки, будь ласка, такої самоорганізації, що ви бачите, що все ж система відповідає, йде на цей атрактор ідеальної цілі. Ну, по-перше, тут у нас зараз є приклад. Так. Асоціація гуманної педагогіки. Я вам дуже вдячний, що ви це робите. Це вже є приклад самоорганізації. Причому не з меркантильними цілями, а з надзвичайно високим чистим моральним ідеалом, етичним ідеалом. А друге, в травні в Києві, лише в Києві, постійно відбувається форум шляхи духовного розвитку людства. Якщо не помиляюся, в цьому році це вже був 20-й чи 21-й форум. Люди об'єднуються для того, щоб постулювати і заявляти смисли іншого порядку і тягнутися до цих смислів. Тепер третя річ. Як перейти до нової організації в рамках всього Всесвіту, в рамках нашої планети? Я розумів, що люди, які перебувають на новому рівні, які стають творцями, їм потрібно взаємодіяти один з одним. Наприклад, там веткемпі, теж щось таке з'явилося. Вони себе називають «Ми білі ворони реформ в міністерстві», кажу. Бог в поміч, ідіть в міністерство і намагайтесь там щось змінити. Але об'єднуватись технологічно було достатньо складно, поки зараз не з'явилися блокчейн-технології. Я вам казав, справді, у нас ідуть технологічні прориви, дуже часто ми виявляємося не готові, щоб зрозуміти, а як же ж їх використати. Зараз блокчейн використовується в криптовалютах для того, щоб піднімати шалене бабло. І це дуже примітивний рівень використання технологій. Я ж бачу, що завдяки блокчейн-технологіям в майбутні років 5-10 ми зможемо вийти на самоорганізовані мережі, де люди будуть збирати гроші, знаходити однодумців і створювати команди для досягнення власних цілей і ідей. Пам'ятаєте, Марк Цукерберг казав, що у кожної людини має бути мета. Ну не у всіх є мета. Є люди, які кажуть, я тут не знаю, що зробити, а ти що робиш? Яку ти класну річ робиш, я хочу з тобою. От ви проводите тут педагогічні читання, я хочу з вами, до вас. Принцип Томасові.
Да, принцип Тома Сойера, коли він захоплював своєю дією, але потрібний інструментарій, інфраструктура. Я вірю, що найближчим часом в онлайні з'явиться інфраструктура для того, щоб люди могли взаємодіяти і організовуватися в самоврядні мережі. Ми уявили, ну ви чули, мабуть, в блокчейні є таке явище, як токени. Це з'являється якийсь проєкт. Проєкт каже, слухайте, у мене дуже крута ідея, мені для її реалізації треба 50 мільйонів баксів. Я продаю токени, жетончики віртуальні, ви мені платите гроші, ви стаєте співучасниками цієї теми. Я так подумав, вау, а що заважає таким самим чином будувати кінотеатри, будувати станції метро? Давайте побудуємо метро на Троєщині. Потрібно 200 мільйонів доларів. Народ, хто готовий проінвестувати? Хто готовий скинутись? Ми скидаємося, ми будуємо, це наше метро. Держава? Навіщо? Все. Я побачив, що зараз ці вже ідеї починають просуватися в Сполучених Штатах для того, щоб надати цим новітнім технологіям інструментарію для самоорганізації людей. Коли я знову-таки повернуся до книжечки, поїхав по Україні, я виявив, що купа людей думає вже так само, як і я. Тільки ми всі роз'єднані, ми ще один одного не знайшли. Коли ми відчуємо, що нас є багато, ми є спільністю, все почне змінюватися. Тому ось це третій приклад, який зараз наростає, я думаю, що найближчі років 5 призведе до повної зміни організаційної форми взаємодії людей. Я хочу нагадати, французький дворець... Так, от зараз, дякую, Юліана. У Франції був закинутий замок, зруйнований. 6 тисяч людей зі 100 країн скинулися грошима в інтернеті і купили цей замок для реставрації. Це їхній проєкт. Їм держава більше не потрібна. Це транскордонна спільнота єдності людей за цінностями, рівнем світогляду, а не за кольором шкіри, вишивалкою чи паспортом. Ось це я вірю, що ми до цього дійдемо в найближчі роки 5, але до цього вже треба готуватися зараз. Люди системи, вони не можуть цього робити, тому система школи, вона страшна. Ви бачили це обличчя. Тобто складається зовсім інша зараз система. Так. Вона буде щось вибудовувати, не так? Так, вона буде вибудовувати. Я в якусь мить мріяв про те, щоб взяти всі школи, змінити, всю цю систему зруйнувати. А потім, знаєте, в якусь мить думаю, ну окей, все одно навпроти недосконалості. Її треба просто зрозуміти. Не всі батьки віддадуть своїх дітей в прогресивні альтернативні школи. Давайте ми погодимося з тим, що дуже багато є батьків, які віддають дітей в школу не для того, щоб діти на чомусь навчилися. А щоб вона просто не виїдала мозок батькам. Правда ж? Камера хранення, точно. Вони її спихнули кудись. І коли пішла новація про 12-річного світу, алілуя, супер, господи, ще можна буде потримати дитину і відстрочити той момент, коли треба чухати потилиці і думати, а що ж з нею далі робити з дитиною? Куди в університет чи на роботу прилаштувати? Грець його знає. Тому теперішня система освіти, вона зберігається, вона справді вирішує купу питань для людей, у яких немає жодних моральних, етичних і духовних потреб вищих. Але паралельно ми маємо запропонувати зовсім іншу систему, в якій ми зможемо відгукуватися на заклики тих людей, які вже потребують чогось більшого. Я в захваті від хоумскулінгу, я в захваті від альтернативних шкіл. В Києві була одна дівчина з аутизмом, вона 13 років закінчила шкільну програму і здала ЗНО з аутизмом. Навіщо тримати дітей довше? Я не розумію цього. Але от знову-таки, в альтернативних школах. Ми хотіли в вересні відкрити альтернативну школу в Києві. Ми почали придивлятися і побачили, що дуже багато альтернативних шкіл в Києві – це дорогі, я б навіть сказав, коштовні, подовжені дитячі садочки. Дитина до 10 років, до 11 грається, то не сніданочок, то не якісь ігрові заняття, батьки платять по 15 тисяч гривень за дитину. Все. Окей. Дай Боже, вони починають вчити різні мови, і дай Боже, вони ще починають програмуванням займатися. У нас виникла думка, якщо ми готуємо людину майбутнього, а давайте ми займемо дитину не програмуванням, а розвитком інтуїції. Я більш на собі навіть практикував, є техніки з розвитку інтуїції. Я поспілкувався з батьками деякими, вони кажуть, ой, Боже, так ми ж цим граємося з нашими дітьми.
Вони відгадують 9 варіантів з 10. Це феноменально. Ми не можемо пояснити, як це, але діти відчувають. Супер. Давайте ми дітей навчимо, скорочитання. Не по слогам, а швидкочитання. Я ходив на курси швидкочитання, і мені довелося 3 тижні викорінювати із себе все, що мені запала школа. Потім рахувати цифри. У мене нещодавно відбувся повний шок. Я подивився на таблицю і написав відповідь. І вона збіглася буквально з помилки там 186, і похибка була тільки 1 одиниця. Потім я так дивлюся, о Боже, як я це зробив. У мене мозок порахував в голові, я не проговорю так 26 плюс 128, тут чи гарі. Мозок все сам порахував. Абсолютно якось інакше. Потім виявляється, є методики, які розвивають таким чином усний рік, але ним в школі не займаються. Не займаються ідетикою, розвитком пам'яті. Чому? Вони навчаться програмувати, буде свій час, але розвинути здібності самої людини – це фантастика, це круто. Знову ж, нам в майбутньому обіцяють, що ми будемо жити по 150 років. Чому? Бо нам живлять якісь нанороботи, які будуть холестеринові бляшки чистити. Мені здається, ми маємо робити акцент на розвитку і самих здібностей людини. І там потенціал шалений є. І цим можна починати займатися зі школи. Ми не зможемо змінити всі школи, але ми можемо дати, знаєте, маячки, до яких підтягнуться ті люди, яким це вже актуально. Так, прошу. Я хотіла 2 вопроси задати. Перший вопрос, де книгу купити? А второй вопрос. Я гуманная педагогика 4-е измерение, а я имею моральное право сказать, что я 5-е измерение. Меня жизнь поставила в такие условия, что я поняла, то, что с нами происходит, оно дано нам для развития, для личностного роста, для того, чтобы мы стали мудрее. Эйнштейн сказал, если возникла проблема, вы не сможете ее решить на том уровне развития, на котором она возникла. Надо подняться на ступеньку выше. А для этого нужны знания. Знания. И я хочу подарить вам проект «Украина – это мы». Украина, основанный на безусловной любви и самосовершенствовании. И я хочу сказать, что такое безусловная любовь? Есть книга, вообще Вадима Зеланда, может кто-то читает, «Яблоки падают в небо». Там есть определение, что такое безусловная любовь, как правило. Я вас люблю и благодарю за этот случай такой, случайных встреч не бывает. Я 3 года уже хожу с проектом «Жить по любви». Меня осмеивают везде. В департаменте освіти принеси лицензию на любовь. Оце коли буде затверджено цікаве КПБ, да. От тоді буде любов. Я думаю, все равно ми построїмо нову Україну. У кожного виробимо вот этот стержень безусловної любви. І вже оно є. Просто є. Я благодарю. Я, вы меня помните. Я как вот тот... И знаете что? К этому проекту есть 10 идей. Первая идея, ну, у меня есть там... Первая идея, знаете, как называется? От образования к образованности один шаг. Мы же выпускаем необразованных людей. Второй... Да. Ничего, он прости, потому что это... Это лучик, вот тот, который должен. Да, я вам тоже дякую. Мене теж переповнюють, зараз з вами ще поспілкуюсь. Хорошо. Знаєте, якщо ви помічали, в російській мові образування. Да. Тобто є певний образ, і ми його натягуємо на дитину, і все зайве ми обрізаємо. А у нас освіта через світло. Запалити світлом власну дитину. Це дуже круто. От, стосовно книжки. Книжку можна у Дмитра купити. Дмитро, покажись.
От тут Дмитро. Я вам скажу так, я колись його роздавав безкоштовно. Потім я перестав, тому що зрозумів, що те, що дається безкоштовно, воно не цінується. Тому зараз вона ціна смішна, 20 гривень за книжечку. От, але я розумію, що люди її читають тоді, і якщо вже купили, то тоді вона не пропаде. Далі що? Стосовно глобальної трансформації. Дуже правильно ви сказали, не можна вирішити проблему на тому рівні, де вона виникла. Тому я більш ніж переконаний, що ми не можемо змінити теперішню систему. Це дуже складно, це дуже важко. І я закликаю дуже часто всіх виходити на новий рівень і будувати нову систему, паралельну систему. Вийти на новий рівень закликаю навіть, і знання важливі, але я пропоную на рівні цінності. На рівні того, що є основою нашого світогляду. На сьогодні всі політики, всі державні структури, вони позбавлені цінностей і світоглядних основ. Тому, коли я закликаю виходити на новий рівень через цінності, це спрацьовує. І формула майбутнього полягає в тому, що прорив відбувається одразу в трьох площинах. Перша площина – це світоглядна. Світоглядна площина – якісно нові люди з новими цінностями і з новим світоглядом почнуть жити і діяти інакше. Друга площина – це організаційна. Якісно нові люди створюють нові організаційні системи. Нові школи, нові програми, нові міста, нові інфраструктури. Вони почнуть взаємодіяти інакше. І третя площина – це технологічна. Весь той прогрес, який нам пропонують зараз, як 100% майбутнього технології, це не майбутнє, це тільки третинка майбутнього. Бо до всіх цих технологій треба ще докласти толкову людину і якісно нові організаційні системи. Тому світогляд, організація і технології. Треба рухатися в усіх цих трьох площинах. Але я особисто починаю з цінності світогляду і зі зміни самої людини. Я буду радий, скільки у нас ще? 4 хвилинки є. Якщо питання, так, ви піднімали руку неодноразово. Все, що йшлося, ми говорили про це. А гучніше, можете? Ми на ефірі спілкувалися разом. Так, так, так. У мене є які навички. Я все життя, от, що закохуюсь, то я і роблю. У мене 27 професій. Успішність, ну, є група «Океанерзи», ви її всі знаєте. Вона була нікому не відома. Я був їх першим менеджером, їх прославив. Потім я зрозумів, що там, що не так на освітою? Що не так з освітою? І хто цим повинен займатися? Я філософ за фахом, перечитав тисячі книжок, 14 років я спав по 2 години для того, щоб зрозуміти, хто ми, куди ми рухаємося, навіщо, які якісні матеріали. Тепер він зібрався. Я почав модерувати спочатку 300 груп, а потім перейшов на 11 тисяч груп і форумів. Загальна аудиторія щоденною 40 мільйонів людей. Я давав дуже якісний контент. Тепер закрили соцмережі. В мене втрачений цей зв'язок з людьми. Я пропоную народу України створити колосальну медіабібліотеку. В мене найбільша колекція музики в світі, можливо. І одна з найбільших кінофільмів і так далі. І дітям ми працюємо в просторі родителі, відновлюємо їх психіку після травм АТО. Деякі з дуже низьким рівнем коефіцієнту, вони через рік просто це рівень такого дитина Ейнштейн, яка говорить про те, що я космос, я це вивчаю. Вот. Це можна спровокувати. Я пропоную створити медіаплатформи різні і в платформу навчання шкільного ввести потенціал планети мистецтва, які я маю зараз просто усвідомлювати. Я сподіваюся, ми повернемося до ідеї альтернативної школи, спробуємо. І я це хочу спробувати. Да. Дорогі мої, я вам дуже вдячний. На завершення, ставайте тим світлом, щоб творити освіту. І робіть це з любов'ю. І у нас вийде такий фантастичний, класний результат, про який ми навіть і мріяти не можемо. Я вам дуже вдячний. Для мене велика честь, що я тут виступав. На тій же самій сцені, де Аманашвілі виступав. Перед вами на завершення вже 2-го дня. Дякую вам дуже. І сподіваюсь бути з вами на зв'язку. Дякую.
Шановні колеги, ми зараз сказали про любов, один до одного, про якісь можливості створити якісь такі платформи для спілкування. Давайте, я все розумію, давайте зараз у бік уберемо, приберемо все, що нам необхідно, бо нам всім на поїзд і ще щось. Давайте, якщо ви не встигнете отримати автограф, це буде значить, що ви зараз, тобто ще коли зустрінетесь. Це буде так. Коли отримаєте прямо зараз автограф, може взагалі ніколи пана Олексія не побачите. То давайте закінчувати наше читання. Будь ласка. Шановні колеги, ми дуже вдячні сьогодні всім, хто був тут присутній. Сьогодні ми, бачите, всі роз'їхались, то тільки міг. Ви бачите, платформу у нашому вигляді. Ще залишився тут і пан Ігор. Пан Ігор, підійдіть, будь ласка, до нас. Ні, не залишився, але все одно. Ми будемо закінчувати наше читання ось на якій ноті. По-перше, ви всі були присутні і вибудовували ті зовсім нові відносини, які вже мають певний результат. Цей певний результат існує в тому, що ми на протязі 20 років, це дійсно так, пане Ігор, підійдіть, будь ласка, до нас, існуємо як спільність, яка формується поза межами отої дуже сильної авторитарної системи, яка називається система нашої освіти. І кожен з нас, я це знаю вже з свого власного прикладу, є та бойова одиниця, яка формує майбутнє наших школ. Закінчуючи наше читання, ми повинні розуміти, що після того, як ми зараз підемо звідси, все те, що у нас мається всередині, повинно утворюватися, те життя перетворюватися, яким ми живемо. То, закінчуючи читання, пам'ятаємо, що ми будемо продовжувати все те, що робили, не для того, щоб отримувати зарплатню. Ми її все одно отримуємо в якомусь необхідному для нас розмірі. Але ми будемо це відтворювати для того, щоб жили ті ідеї, без яких не існує Всесвіту і не існує нас як одиниці Всесвіту. Ну і хочемо ще додати, що всі майстер-класи, що сьогодні були, я все почула, бігала, де тільки можливо було, хоч сиділа на одному, а потім слухала все, що кажуть інші. Це були не просто майстер-класи, це були відтворення майбутнього у наших аудиторіях. Всі, хто їх робив, низькі уклін, бо без вас нас не існує всі. Наступне. Ті творчі майстерні, які ми бачили, де ми були присутніми, вони були не просто творчими майстернями, а вони були ось випромінювання тої любові, яка є не штучною. Це любов, яка вистрадана в страшенних перепонах. Ми її випромінювали саме у центрі нашого такого дорогого для нас міста. І це випромінювання, я дійсно вам кажу, воно буде мати відлуння отам на кордоні у нас.
І ще хочеться сказати, ці сузір'я, які були, я сьогодні не мала, мені так було гарно, що я навіть не уявляла, що це я. Я вам дійсно так кажу. Те, що ми бачили, те, що представляли наші дівчата, наші хлопці, це було ну, щось таке нездійсненне. Я сама 27 років працюю в школі. Я вийшла з цієї жорсткої системи і продовжую в ній працювати. Я зараз скажу так, що цю систему змінити не можна. Можна її ізнутрі взорвати. От те, що ми ізнутрі, оце, що відбувається з нами. То, будь ласка, зберігайте цей потенціал у собі. Ми тепер плануємо так, що будемо зустрічатися влітку у Львові і знову приїжджаємо зі своїми ідеями всі туди. Валентина Петрівна проводить читання з гуманної педагогіки, ну це не читання, це фестиваль педагогічних ідей. Ми там зустрічаємося. Все нове, що ви будете, що буде відбуватися в нашому просторі, це і сторінка в Фейсбуці, це і сайти, які у нас є. Будь ласка, заходьте. Тепер завдяки той допомозі, яка у нас є в Ютубі, викладалося те, що було на читаннях. Дивіться, розповсюджуйте, використовуйте. І наступні читання вже міжнародні відбудуться у, будь ласка, я. Я так руку сюди потягнув, мені раз зараз у мікрофон передали. Якщо можна, зі сторони організаторів я просто хочу сказати велику подяку всім, хто тут працював. От там в вестибюлі стоять. Я закінчу. Стоять люди, які не педагоги, які не вчителі, але які дуже переймаються цим. То я просто зараз передаю подяку, хочу, щоб ви приєдналися і виходили, і їм сказали дякую. Готували так вважати. Читаю. Ми готуємося їхати в Баку. В березні місяці. Летіти, хто їхати. Тому що в Баку буде проходити наш найвагоміший, найважливіший форум. Міжнародні педагогічні читання. І вони в Баку будуть присвячені якраз цій темі. Сім'я, лоно, культури, людства. Я запрошую всіх, хто тут присутні, і ви передавайте своїм друзям, приєднуйтесь до нас, ведь українська делегація буде вагома, серйозна, важлива. І там, саме в Баку, ми взнаємо нову тему читання. Адже Шалва Олександрович і наші самі провідні діячі гуманної педагогіки готують для нас нову тему, нове завдання. Ми жили цілий рік темою в сім'ї. Я впевнений, що кожен з нас це перебирав у своєму житті, в своєму сімейному житті. Ділилися з дітьми, ділилися з іншими батьками. А далі в нас нам буде поставлена абсолютно нова тема і будемо знову над нею працювати. Дорогі друзі, велика вам подяка. Шановні колеги, я передусім хочу щиро подякувати вам за ту радість і натхнення, які я отримала від вас. І щиро дякую. І знаєте, вчора ми сиділи ввечері в гуртожитку, сиділи вже поза 12-ту годину, і ми не могли розійтися. І ми говорили про те, що ми справді такого спілкування. Оцей режим два дні читань, ну він явно мало, ні? Тому виникла ідея про те, щоб зробити літню школу гуманної педагогіки. Це можливо надіюся. Десь на днів 7-10, подивимося. Можливо, це буде Трускавець, можливо, Моршин. Бачите, яка в нас чудова Україна. Можемо об'їздити всю Україну. Дякую за підтримку ідеї. Це просто всім дарувало. Ну, мені тільки залишається після всіх подякувати ще раз вам всім. Побажати вам всім щасливої дороги, щоб ви те світло, яке отримали, яким набралися, яким насолодилися, приїхали, передали, знаєте, як спортсмени своїми свічками, своїми факелами, привезли додому. І разом з цим цим світлом могли запалити тих, хто кругом вас. І дійсно не будемо зривати ту середину систему, тому що навіщо зрив, це дає зрив. Ми будемо дійсно наповнювати і світлом, наповнювати до нас, будуть підтягуватись, бо подібне притягується подібному. І хочу зараз оголосити, що 12-ті педагогічні читання з гуманної педагогіки «Сім'я, лоно культури, людства» вважаються закритими.